Миколаєві поступово переходять на альтернативні джерела енергії. Однак поки що тільки невеликі підприємства. Які переваги та недоліки палетів замість традиційних джерел енергії, розбиралась наша кореспондент. Дрова нового покоління. Рубати дерева, аби було тепло в приміщенні, вже немає необхідності. Замість цього придумали маленькі капсули – пелети. Горять вони краще за деревину та віддають більше тепла. Пелети використовують як альтернативне джерело енергії. Котли на пелетах екологічні та вдвічі дешевші, ніж газові. Придбати солому у Миколаєві, з якої роблять пелети, говорять підприємці, не проблема. Тобто я не бачу отрицательного чого-то в переході на тверде топливо. Зараз ми платимо крестьянам за солому, зараз ми платимо людям, які працюють при виробництві пелет, зараз ми платимо людям, які працюють по виготовленню котлів. Всі це люди наші. За словами Ігоря Францевича, вони опалюють свій основний об'єкт дровами нового покоління вже 5 років. Окрім значної економії на паливі, перейшли на пелети і тому, що не хочуть купувати газ у російського агресора. Всього ж у господарстві підприємства нараховується 4 котли. Один такий пристрій опалює кілька прилеглих будинків. Після згоряння маленькі екологічні капсули перетворюються на попіл, який можна і надалі використовувати як добрива. Такі котли варто періодично чистити та купувати якісні пелети. В протилежному випадку попіл заб'є котел та перетвориться на корж. Цей теплообмінник там вовнутрь опуститься, немножко його почистити знизу, це раз в неділю. По суті, це займає в неділю 10 хвилин. Зараз же підприємці виготовляють та продають у Миколаєві як котли, так і пелети. Кажуть, що про перехід на екологічне паливо думають тільки малі підприємства, а не великі соціальні об'єкти. У нас є великі об'єкти в місті, в області, які зараз топляться на газі, де стоять старі котли, у яких низький КПД. І власник – це якісь общини, якісь організації, у них чомусь немає бажання переходити. Хтось хвилюється, що це нове щось, що вдруг воно по якимось причинам не буде працювати. Кому-то лінь цим займатися. Використовувати альтернативні джерела енергії у дитячих садочках, школах, вишах та інших важливих об'єктах можливо, подолавши корупцію в енергетичній сфері. Адже якщо в замовників відсутні фінансування, вони можуть отримати гроші від грантових програм зі зменшення викидів вуглекислого газу або міжнародних фондів. Анна Бурейко, Артем Белібов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.